Перш за все, хочу всіх вас привітати з Новим роком, Різдвом Христовим. І також хотів би побажати всім більше з добротою, з ласкою відноситись одне до одного. Бо під час цих всіх подій я стільки бруду відчув і на собі, і на своїх товаришах, і стільки злості, які сторони викидали одне на одного, то дуже розраховував би, щоб в новому році люди більш якось по-християнськи відносились одне до одного. Ну, це ви бачите, вхід, це ворота такі були наварені, вхід в бомбоубіжище. Вхід в бомбоубіжище. Це таким чином було воно закрито воротами навареними, і це там воно повністю залито бетоном. Тобто, реально, щоб його туди проникнути зараз, бо треба бомбу або якусь, я не знаю, прямий постріл з якоїсь міцної пушки. Це гуртожиток, де проживали бойовики чи тітушки, як ви їх називаєте, Бойка. От тут в цьому приміщенні переживали. Бачите, на вікнах лежать каміння, готові для зустрічі гостей, палки, інші предмети застосовані для несення тяжких і інших пошкоджень. Значить, під час затримання вилучена одна граната і 4 пістолети. Як свідчить Бойко, що вказану зброю їм підкинула міліція. То зараз хочу вам сказати, що ці 4 пістолета – це резинки, які зараз знаходяться на експертизі, ми підкидали зразу з дозволами. Тому у всіх, у кого вилучена ця зброя, у всіх у них є дозволи на цю зброю. А гранату, яку вилучили у бійця підрозділу бойового АТО з АТО «Санта Марія», і він також дає свідчення, звідки в нього ця граната, і не дає свідчення такі, що йому цю гранату передали працівники міліції спеціально, щоб з нею затримати його. Дуже багато, оце були такі бронзбойти підготовлені, і там все було залито водою, вони там обливали одне одного водою. От знов такі каміння, кирпичі, ці кирпичі на всіх поверхах. Це ті вогнегасники, бронежилети, електростанція. А бутилки зажигательні смісні? Було вилучено в офісному зданні десь півтони горючої смісі, підготованої для приготування, і було вилучено 4 чи скільки там? 4 вже готових коктейля Молотова. Відбулася відеотрансляція за участі пана Бойка. Були ряд достатньо серйозних звинувачень на вашу адресу, і те, що з поліцейських автобусів видавалася помпова зброя, і взагалі переодягнені тітушки – це були самі поліцейські. Можу прокоментувати це дуже просто. Все це не відповідає дійсності. На щастя, я Бойка раніше ніколи не бачив і не спілкувався з ним не по телефону, а і не особисто. Зустрілись ми вже тоді, коли працівники міліції зайшли на фабрику, і він спочатку накинувся, почав мене звинувачити всьому. До речі, під час цього всього конфлікту міліцію звинувачували як і та сторона, так і Бойка сторона. І кожен хотів заручитися нашою підтримкою, щоб ми виступили на боці однієї з сторін, і, звичайно, таким чином це було б дуже велике підкріплення для них. Але міліція, коли вже перейшла в стан поліції, ми відмовились від каральних функцій і виконуємо тільки функції служити та захищати. Тому ми стояли осторонь цього їхнього цивільного конфлікту, не втручалися ні на стороні жодної сторін, тому ми й не заходили. Якби ми були, то ми б вже давно зайшли. До речі, вся операція, вже коли почали дзвонити і казати, що там і вбивають, і стріляють, і там чуть ли не танки туди заїхали, і літаки, і кулемети, і, ну вже таке по телефонам носили, що ми коли зайшли, рівно за три хвилини ми взяли під контроль всю фабрику і навели порядок мгновенно.
під час взяття фабрики під контроль жодна людина не постраждала. До міліції, до лікарні не надійшло жодного повідомлення про отримання вогнепальних, тяжких тілесних проникаючих поранень або легких ушкоджень не надійшло на сьогоднішній день, хоча вже пройшло, скільки вже, неділя? Вже 10 днів пройшло. Тобто, виходить, що в больницях ніхто з вогнепальними пораненнями не знаходиться? Не було. Більше того, навіть пострілів ніхто не чув. Я там був з самого початку цього конфлікту. Був один постріл, коли зайшли наші спецпідрозділи, і один витягнув пістолет, коли ці побігли, розбігатися почали по різним кутам, він взяв вистріл, я кажу, зразу ховай пістолети, щоб ми не чули. Оце єдиний був постріл. За все, це попереджувальний повітря. Так що такої інформації немає. І ще раз хочу, що в мене таких сповіді, як він каже, що там це мені вказівка першого, чи другого, чи третього. Я взагалі з ним на ці теми не розмовляв. Він спочатку ходив там, все сварився там, був дуже незадоволений, але пройшов деякий час, він вже почав до мене підходити там. Допоможіть вирішити питання, допоможіть мені, я готовий там, щось він там, на щось він був готовий, я сказав, що кажу, ви зрозумієте правильно. Це був і Юрій Миколайович, і там інші там були представники. Кажу, міліція, ми не виступаємо ні на жодній стороні з вашого громадянського цивільного конфлікту. Ми зайшли, навели порядок тут, і ось ми передаємо фабрику під контроль служби охорони, а самі підрозділи тут же вийшли. Все. Тобто, от... що він як би предлагав взятку, да? Типу, помогіть вирішити вопрос, да? Я цього не буду казати, але він казав, як що, і допомогти йому, щоб якось поновити контроль і це. І я сказав, що ми цього не робимо, ми не займаємось, ми поза цими цивільними конфліктами. Міліція не втручалася в їхні цивільно-правові відносини. Хто там володіє фабрикою навіть на сьогодні, це не наше питання. Ми цим не цікавимось. Ми займалися тільки тим, щоб вони не повбивали одне одного, щоб вони там не порушували громадський спокій і отаке все. Жоден з тих 134 затриманих якихось... Що? Ніяких не надійшло від них, ніхто не був. Я особисто дивився, коли їх доставляли з... де їх утримували, під стінкою їх там спочатку зупинили, щоб вони в автобус, щоб ніхто ніяким чином не постраждав, ніде, ні. Все було на високому професійному рівні. То згідно закону ми їх протримали, ми їх всіх установили, ми прийняли від них пояснення, що вони там, і через 3 години всі їх були випущені на волю. До речі, до нас під'їжджали з цього приводу спостерігачі спочатку, ну ще Бойко, коли заявив, що його утримували, що його невідомі особи захопили і утримують, ізолюють від пересування. То приїжджали сюди з посольства Америки, і коли вони приїхали, то вони взагалі побачили, що там він там і фабрику захопив, і спілкується спокійно, ходить, пересувається по всій території України вільно. І побачили, ніяких претензій до нас не виказали з цього приводу. І потім вже по цього приводу по 134 тим затриманим приїжджала служба ОБСЄ, яка теж цікавилася, чи були затримані, чи порушені були громадські конституційні права. І ми їм доповіли, що на сьогоднішній день вони ретельно вивчали це питання особисто, що перші, що другі були, виїжджали на місце фабрики, все подивились особисто, склали спочатку своє особисте враження, потім вже прийшли до мене. І після цього вони, да, дійсно сказали, ви високо, професіонально поступили і ніяких проблем. До речі, Бойко, коли це він там робив, то взяв, був співробітником міліції, взяв, зламав посвідчення і викинув. Так що от, так от вів себе Бойко під час... цього. Коли оце він ходив зі мною, то ми особисто встановили, що ми, до речі, з ним земляки з одного міста, і навіть його діти вчились в тій школі, в якій вчився я.
Отаке. Це ми з ними знайшли багато, так сказати, спільного з нашого дитинства. Спільного, яким він гарно прокоментував? Ну, він з Львова, він з Львова народився у Львові і виріс там саме, і я у Львові виріс. Ми до цього, але до цього ми знайомі не були. І громадські активісти, і всі ви знаєте, що тут ми не допустили то, що мало у нас таке бути, як в Києві, коли була інформація у нас, що під час проведення одного з мітингу у нас мали кинути гранату у натовп. І ми цьому запобігли. Хоча ні я, ні прокурор, ні служба СБУ не спала всю ніч. Всю ніч ми не спали, і ми робили заходи, встановлювали все, і ми цьому запобігли. Запобігли. Хоча громадські активісти, навіть які тут присутні, там виказували нам свої невдоволення з того, що ми там якось обмежили якихось їхні права в чомусь. А саме в чому? Ми очепили це площу, де мали проходити зброю, і люди проходили просто через металошукачі. Таким чином ми запобігли, що граната, яка була заготовлена до цього, от вона не знайшла свого виходу на тому мітингу. І я сьогодні теж не спав, і я уявляв, що яку шкоду це може принести ця граната. І ми запобігли цьому, і я пишаюсь цьому, що на сьогоднішній день тут в Житомирі нема якихось, от я скільки працюю вже півроку, трошки більше, нема ніяких якихось таких значних порушень громадського порядку.